Більше 10 років Василь Шкріба пропрацював на посаді директора Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсій і спорту учнівської молоді. Проте у 2015 році було прийнято рішення ліквідувати організацію і перетворити її у складову еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Пан Василь поїхав за кордон на заробітки, а повернувшись, дізнався, що ще у вересні 2016 року Закарпатський обласний адміністративний суд виніс рішення про скасування реєстраційних дій щодо припинення діяльності Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії спорту учнівської молоді. Після повернення на батьківщину вирішив звернутися до суду, щоб відстояти своє конституційне право. Цими днями суд виніс рішення у цій справі. Було прийнято рішення, що всі мої вимоги є законними та підставними. Як значиться у рішенні суду, що я мав законні підстави бути відновленим на посаді директора Мукачівського міського центру туризму. Це мені морально дуже приємно і на душі приємно, але суддя Монеч Володимир Олексійович виніс кінцевий вирок, що мені відмовлено у задоволенні моїх судових вимог, оскільки я, як я вважаю, із-за поважних причин вчасно не звернувся судовим позовом. Пан Василь каже, що йому важко зрозуміти рішення суду, оскільки одночасно, визнаючи його вимоги обґрунтованими і справедливими, суд вважає, що чоловік пізно до них звернувся. Хоча, як стверджує сам позивач, надав всі необхідні документи про його перебування за кордоном та проходження курсу лікування вже в Україні, що і завадило йому звернутися в нібито потрібний термін. Проте оскаржувати рішення суду чоловік не збирається. Після цього вироку суду до апеляційних судів я подавати апеляційні позови не буду. Це є моє рішення. Я надалі планую використовувати весь свій багаторічний та позитивний досвід на благо та на розвиток освітньої галузі міста Мукачева.